Товариство, сьогодні 29 серпня, вже 30 серпня. Як ми і обіцяли, сьогодні ветерани міста Винники знайшли особу, яка здійснила злісне правопорушення у Винниках, а також у Львові, як виявилося. Представтесь. Чорний Богдан Петрович. Де проживаєш? Я проживаю в Винниках і на Сиборі. Що ти сьогодні зробив? Я намалював комуністичний символ на голосніше. На громадських місцях. На ключ. Голосніше, що ти зробив сьогодні? Я намалював комуністичний символ в громадському місці. Де саме? На зупинці автобусу. Де ще? В релігійній установі. Де ще? У Львові ти де малював комуністичні символи? І на пам'ятнику. Якому? Степані Бандери. У Винниках де ще ти малював? Винник. По-моєму, біля статуї Богородиці. Для чого ти це робив? Це було моє правопорушення, я це визнаю. Кажи, як є. Для чого ти це робив? Ти живеш на Сахарова, а ходиш тут. Я хотів... Ти про батька щось розказував? Так, мій батько був просто патріотом Радянського Союзу, він мені коли ще жив, це говорив. Я якось, можливо, в пам'ять про батька це і таким чином зробив. Що ти хочеш сказати українській нації? Я хочу попросити вибачення за такі мої вчинки. Ще? Я збираюся виправити ці речі, які я зробив, тому що це було неправильно. В подальшому дана особа буде передана в правоохоронні органи і вже вони будуть ним займатися.